І що зараз відбувається в Одесі, дізнаємося від спеціального кореспондента фактів Дарка Ліфер на прямому зв'язку з нами. Добрий вечір, Дарко. Сьогодні стало відомо, що нібито був штурм міського відділку міліції, і міліція начебто відпустила всіх людей, які були затримані напередодні. Чи так це? Оксана, це правда, але про все по порядку. Десь о 3-й годині дня з Куликова поля вирушила понад 1000 проросійських активістів. Вони йшли до центру міста, до вулиці Преображенської, де знаходиться міське управління внутрішніх справ міста Одеси. Вони йшли туди, аби вимагати звільнення їхніх спільників, яких було заарештовано, загратовано, затримано 2 травня за звинуваченням в участі у масових безладах і фактично масових вбивствах, які мали місце і в центрі Одеси, і на Куликовому полі. Вони прийшли туди і почали фактично штурмувати приміщення міліції. Міліція в якийсь момент впустила активістів всередину будівлі і почала звільняти цих людей. Загалом випустили 67 осіб. Нині у міліції кажуть, що таке рішення вони ухвалили відповідно до рішення прокуратури. І є й також інформація про те, що нібито всіх цих затриманих мали ще учора відправити до Києва, аби всі слідчі дії і подальші судові справи розглядалися вже у столиці України на більш, так скажімо так, нейтральній території. І нині всі ці люди знаходяться на свободі. З огляду на той факт, що ще учора і сьогодні у соціальних мережах, в інтернеті було викладено інформацію, зокрема, і домашні адреси, і імена активістів Євромайдану, і тих, хто протистояв сепаратистам в Одесі, важко передбачити, що може статися цим вечором і цієї ночі в Одесі. Оксано. Але що каже міліція? Як вони гарантують безпеку сьогодні вночі і надалі Одеси з умови на те, що вони відпустили людей затриманих? Оксана, дуже хороше питання, насправді. Ми за ту добу, що тут знаходимося, спілкувалися вже з десятками людей і чули десятки історій про те, як, ну, щонайменше впродовж останніх 2 місяців міліція і зраджувала, і підставляла, а в кращому випадку просто не допомагала затримувати людей, які в той чи інший спосіб провокували, били чи скоювали інші правопорушення. Я не кажу про карні якісь справи, я кажу саме про те, що так чи інакше стосується сепаратизму, екстремізму і тероризму, який може, боронь Боже, трапитися і в нашому місті. Буквально кілька хвилин тому нам стало відомо, що призначено нового начальника Одеської обласної міліції. Ним став генерал-майор внутрішніх справ України на ім'я Іван Катеринчук. Ця людина відома своїм критичним ставленням до попередньої влади, а також тим, що він був серед тих, хто 7 квітня 2013 року зустрічав Юрія Луценка біля воріт Менської колонії. І якщо ця людина справді буде налаштована на вирішення тої проблеми, яка зараз є в Одесі із міліцією, то перед ним стоїть величезний виклик з точки зору тих завдань, які він муситиме вирішувати. Адже, як у відомому прислів'ї, іншої міліції у нас немає. Також наостанок лише зазначу про те, що буквально кілька хвилин тому мені стало відомо про те, що у бік міського управління внутрішніх справ Одеси, яке кілька годин тому було штурмоване проросійськими активістами, вирушили активісти Євромайдану. Якщо вони зустрінуться зі своїми опонентами, дуже важко прогнозувати подальший розвиток подій, але ми будемо стежити за усіма подробицями усього того, що зараз відбувається в Одесі. Оксано. Дякую, Дарко. Це була Дарка Ліфер, спеціальний кореспондент фактів із Одеси. Провокація, яка там сталася, на жаль, навряд чи остання, і протистояти таким викликам сьогодні головне завдання. Тут дуже багато залежить все ж таки від міліції. І ми маємо одне красномовне фото з Одеси. Воно зроблене саме під час бійні в п'ятницю із за спини бойовика, який стріляє в людей, виглядає, ось обведена червоним колом, працівник міліції і нічого не робить. Прізвище цього міліціонера Дмитро Фуджеджі. Фактично до сьогоднішнього вечора саме він виконував обов'язки керівника Одеської міліції. Сподіваюся, що зараз цю фотографію бачить і міністр Арсен Аваков.